Ми щиро вітаємо вас із професійним святом Днем медичного працівника Народного ансамблю «Централа» керівник Ольга Саманова. І, напевно, ніхто в нас в місті Южному не може так святкувати свій профі, як можете робити це ви. І я хочу сказати, що ви на це заслуговуєте. Я хочу вам подякувати за вашу роботу, за все те, що ви робите сьогодні в нашому місті. Ви прославляєте наше місто своєю роботою, своєю працею. А ми будемо вам в цьому допомагати. Хай вам щастить. Забезпечення розвитку, охорони здоров'я, вдосконалення медичного обслуговування населення, високий професіоналізм та з нагоди Дня медичного працівника нагороджується декан Леся Олександрівна, головна медична сестра комунального закладу Дмитрівська. Грамотою Одеської обласної держави та з нагоди Дня медичного працівника нагороджується Горішна Марія Іванівна, заступник головного лікаря з економічних питань комунального закладу Южинська міська лікарня. Спеціаліст масажу кабінету фізіотерапевтичного лікування комунального закладу Южненська міська. З великим задоволенням хочу вас привітати всім нашим професійним святом. Побажати, звичайно, в першу чергу вам міцного здоров'я. А що торкається безпосередньо нашої роботи? Ну, вибрали ми з вами таку стезю, яка є, на мій погляд, серед всіх професій самою головною. Тому що для кожної людини важніше, ніж її здоров'я, життя і здоров'я її близьких, нічого більше, нічого немає. Свято у вас, здоров'я і благополуччя. І дякую вам за роботу. Дякую. Парковник Наталя Леонідівна. Дякую. Головного медичного відділу комунального закладу Южинська міська лікарня. Бойко Вікторія Анатоліївна, сестра. Гончарук Валентина Григорівна, сестра медична з фізіотерапії кабінету. Корольов Світлана Сергіївна, старша сестра медична поліклініки. Красножов Іванна Іванівна, сестра медична стаціонару приймально-терапевтичного відділення медичного. Лошакова Анна Васильівна, старша сестра медична. Лісова Антоніна Леонідівна, прибиральна службова приміщення. Мінаєва Лідія Володимирівна, сестра.
Потапчук Наталя Миколаївна, молодша медична сестра терапевтичного відділення лікарні. Коритонова Валентина Павлівна, старший інспектор з кадру комунального закладу Южницька міська лікарня. Шевченко Ольга Анатоліївна, прибиральниця цього приміщення з Борисом Соловичем службою. Дякую. Ви супроводжуєте нас від народження. Ви разом з нами переживаєте кожну хвилину нашої хвороби та даруєте людям надію на одужання. Тож нехай усі зусилля повертаються до вас сторицею. Я дуже хочу побажати вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, успіхів у роботі, щасливої долі і професійних успіхів. Дякую вам за все. А також я хочу передати слова вдячності Южницької міської раді за підтримку, а також комунальному закладу Южницька міська лікарня. Дякую. Гарної допомоги. Грамотою головного лікаря комунального Романюк Вікторія Валерія до вдосконалення медичного обслуговування населення, високий професіоналізм та з нагоди Дня медичного працівника нагороджується Гузик Владислав Олегович. Це одна із основних тем в місті Южному. Це те, що відноситься до, скажімо, до парафії місцевої влади. Це не підприємство, тому що там підприємство само по собі, наприклад, завод, порт, таке інше. А медицина, освіта – це ті категорії, ці галузі, над якими, безумовно, працює безпосередньо і міська влада. Це дуже все взаємопов'язано. Це і місцевий бюджет, це і ремонти, і послуги різного роду. Тому для нас це дуже-дуже важливо. І ми давно, вже десятки років, стараємося зробити все можливе для того, щоб медицина була у нас на рівні. І я вважаю, що в нас медицина показова на рівні і області. І ми робимо все можливе для того, щоб це зберегти, не дивлячись на ці проблеми сьогодні, реформ, які проходять по всій Україні, у всій Україні, ми, не дивлячись на те, стараємось зберегти основу нашої медицини. І подальше ми будемо робити все можливе, щоб зберегти розвиток медицини, тому що, напевно, сьогодні ніхто не може сказати, що буде через місяць, через два місяці, через півроку, через рік з медициною в нашій державі. Ми практично вже зробили те, що ми планували. Ми планували збудувати лікарню, ми її збудували. Ми планували зробити
абсолютно капітальний ремонт поліклініки. Ми її зробили і в належний зараз в стан її привели, тому що, якщо я пам'ятаю, що було там 5 років назад, це просто жах. І дійсно ми вже привели до такої, скажімо так, наситили обладнанням, там швидкі допомогу швидку, автомобілі нові. Ну, практично зробили все для того, щоб медицина працювала на рівні. Але втрутили сьогодні реформа. І ми не знаємо, що буде завтра. Навіть якщо буде медицина більш така державно-приватна, так? Ну, наші ж споруди, наша лікарня, це ж комунальний заклад, це наша власність. І поліклініка, це ж наша власність. І хто б там сьогодні не працював, навіть на законодавчому рівні, все рівно це залишається власністю міста. І всі комунальні послуги залишаються за містом. І ми повинні все фінансувати з бюджету. Хочу сказати, що сьогодні в медицині в цілому працює біля 500 чоловік. Це для такого невеличкого міста, як наше. Це ціла армія, це багато людей. Тому з ними потрібно працювати і робити все можливе, щоб ця категорія людей сьогодні мала роботу, отримали відповідну заробітну плату. Поки що нам це вдається. Якщо фінансування, що говорили, з державного бюджету, субвенції йшла з державного бюджету, але ми з місцевого бюджету практично доплачували скільки давала держава. Хоч держава говорить, що от достатньо, все, мол, всі міста, всі райони, всім кошти вистачає, якщо взяти на одного жителя. Но в нас, безумовно, цих коштів не вистачало. І сьогодні, наприклад, така дуже велика проблема – це інсулін. І от держава повинна забезпечити, але вона не забезпечує. І сьогодні близько, навіть більше, ніж 1,5 мільйона ми повинні зараз вишукати з нашого місцевого бюджету, щоб закрити борги держави. А, ну, розумієте, люди ж наші, і ми повинні ці питання вирішувати на місці. Я хотів побажати витримки, я хотів побажати, щоб люди з задоволенням йшли на роботу, і щоб і держави, і органи місцевого самоврядування не забували про таку категорію, як медицина. Тих людей, які працюють, у них сьогодні дуже непроста робота. І вони нуждаються в підтримці. Я впевнений в тому, що це ми повинні зробити на всіх рівнях. Поскільки ми говоримо про одну з найбільш складних систем, це система охорони здоров'я, то, звичайно, проблеми є і проблем дуже багато. Але самі великі проблеми нам складає, як це не звучить так неординарно, Міністерство охорони здоров'я. Ті перетворення, які вони на сьогоднішній день, які вони запропонували, вони пішли не на користь, не на системі охорони здоров'я, не населенню України. Ну, наприклад, швидка допомога. Попробуйте викликати швидку допомогу. Це ціла проблема. То, що розмежували первинну медичну допомогу окремо, стаціонарні відділення окремо, це також не на користь для здоров'я, для лікування хворих. Чому? Тому що в системі охорони здоров'я є таке поняття, як приємственность. Це приємственность, швидка допомога, поліклініка, стаціонари, поліклініка, швидка допомога. І якщо її розірвати, що ми і зробили в Україні, то це складає дуже великі проблеми не тільки в лікуванні, а й в профілактиці багатьох захворювань. Що торкається великої праці, яку робить амбулаторна поліклінічна служба і первинна медична допомога, але так, як вона задумана, первинна медична допомога, вона так працювати не в змозі та й не має права. Не може в одному кабінеті, не можуть приймати лікар і дитину, і дорослого, і з туберкульозом, і з різними інфекційними захворюваннями. Я категорично проти цього, тому ми трохи розмежували ці направлення. І у нас залишилась в певній мірі кабінетна система прийому. Ну, наприклад, педіатри приймають. Педіатрія – це зовсім окрема наука і окремий розділ медицини. Педіатри приймають окремо, дорослих приймають окремо. Хоча є певні проблеми, але саме велика проблема у нас тільки наближується. Це реформа вторинного рівня системи охорони здоров'я. І те, що задумало Міністерство охорони здоров'я, що оплата буде тільки по
кількості пролікованих, і то не всіх хворих, це складає дуже велику проблему. Яку найбільш велику проблему? А профілактика де? А ті хворі, які нуждаються в стаціонарній допомозі, але вони не є важкими хворими, що чекати, поки вони стануть важкими. Тобто є проблеми у нас в системі охорони здоров'я. Мене єдине, що тішить в нашому місті, це, я про це говорив, це слова Володимира Миколаївича Новацького про те, що треба зберегти те надбання, яке ми завоювали, яке ми зробили, треба зберегти, до чого ми йдемо. Я працював в різних системах охорони здоров'я, і в сільській, і зараз міській, і працював начальником обласного управління охорони здоров'я. Вимоги одинакові. Люди кругом однакові, що в місті, що в селі. І вимоги, і побажання, і взагалі їхні вимоги до системи охорони здоров'я не однакові. Вони хочуть бути здоровими. Чи в селі, чи в місті. Тому якоїсь такої великої різниці немає, бути не може. Тому що хвора дитина, чи моя, чи ваша, чи внуки, чи все рівно у нас вимоги до лікарів, до системи охорони здоров'я. Тому розмежовувати, що там так, а вона у нас іначе, мабуть, не варто. Друга справа, що Южний – це Южний. Южний у нас фінансування трохи. Друге – краще, ніж в сільській місцевості. Тому що чому в сільській місцевості всі райони вже стали неприбутковими підприємствами, а ми ще думаємо, ми тільки плануємо. Тому що в сільській місцевості немає другого виходу. У нас частково йде фінансування з державного бюджету, а частково з місцевого бюджету. А в сільській охороні здоров'я з місцевого бюджету такої можливості немає. Тому ми задоволені тим, що перед нами стоїть питання зберегти те, що у нас є, хоча проблем дуже багато. У нас цілком задовільні умови для перебування хворих. Ви буваєте, я це не прикрашую. Ви буваєте у нас в відділі, буваєте в стаціонарі, я це ні від кого не скриваю. У нас на сьогоднішній день задача зберегти саме головний потенціал – це лікарі і медичні сестри. А медичні сестри вже уїжджають, вже уїхало 12 медичних сестер. В лікарні дуже велика проблема на сьогоднішній день з наявністю і відсутністю медичних сестер. Певна кількість лікарів, скоріше всього, вже настроєні на те, щоб десь поїхати за кордон і працювати. Тобто у нас задача зберегти потенціал, а умови для лікування і перебування хворих на ліжках і в амбулаторному лікуванні у нас достатньо. Нам міський голова пообіцяв і забезпечує для молодих спеціалістів, які приїдуть до нас, 8 місць гуртожитку для забезпечення житлом цих людей, цих молодих лікарів, медсестер, які приїдуть до нас працювати в гуртожитку. А що б хотіли? Звичайне підвищення заробітної плати. Заробітна плата лікаря, який закінчив медичний університет на рівні молодшої медсестри, на рівні медичної, а інколи медична сестра одержує більше, ніж лікар, то, звичайно, на таких умовах працювати мало хто захоче, мало хто. Тут в Україні є одна дуже проблема. На сьогоднішній день багато держав, наших сусідів, прямо з медичного університету після закінчення інтернатури, а іноді і без інтернатури, запрошують до себе на роботу лікарів. Також і медичних сестер. Ну, якщо медичних сестер вже їх запрошують після того, як вони закінчують і мають дипломи, то лікарів запрошують і до себе переманюють великими зарплатами. В різні держави, там, де вони набувають певних знань і певних умінь, то проблема, саме велика проблема в медицині – це заробітна плата.